Ісусу Христу. Навіки Богослава. Чистовний Іван Дмитрович. Так все стало, що в такому прекрасному місці, як санаторій Карпати, вдалося нам зустрітися. Прекрасна погода під вечір, сонечко. Я думав, що в такий час могли б ми поговорити про те, що вже ми пройшли, і про те, що думаємо на будущее. Про те, що ми пройшли, я б хотів припомнити ту прекрасну презентацію, яка пройшла в Ужгороді. Люди дуже прекрасно відзивалися, бо, чесно кажучи, в історії фактично русинського двигання, русинської літератури нараз 3 книжки і ще не представляли. Мало того, книжки людей, ім'я яких знає кожен русин, і не лише у Подкарпаття, а й за Готаром. У цій презентації було сказано буквально пару слів. Вона ця тема не дуже розвивала, про використання діакритичних значків у написанні текстів русинського бесіду, руснацького бесіду, карпато-русинського бесіду. Я б хотів, або десь ви повіли по цьому поводу свої думки. І знав, що на Подкарпатті ви розділилися на 2 групи. Одна каже, що їх не треба, друга не менша, може повісти навіть більше, каже, що без того руснацький язик бесіда буде прісна. Зато й хочу чути вашу думку. Радо буду вам говорити те, що можу сказати з цього приводу. Просто я хочу дійсно сказати, що ця презентація була особлива в тому смислі, що люди побачили, що не єдинак пише по-русинськи, що пишуть такі люди досить поважені, шановані у возрасті. Розумієте, і це було прекрасно. Це було прекрасно. Ну, хотілося, я вам скажу чесно, хотілося, щоб ви більше повіли специ про ті книжки, які написали ці люди, в тому числі і я. Ну, я не знаю, наперед би нам треба було продумати, як би треба було подобні презентації організовувати, щоб була повідана думка про цих людей, що вони написали, і це варто то уваги. Знаєте, чому починаю з цього? Бо ви видите, я з собою тут взяв книжку, я переклав біля 80 творів Тараса Григоровича Шевченка русинською мовою. Ну, буду вам казати так, що перший раз в історії нашої русинської літератури в такому об'ємі зроблений переклад Тараса Григоровича Шевченка. От. Ну, і чи дуже багато людей, так сказати, знає про це? Ну, я би не сказав. І чи дуже всі мені аплодують, що я зробив цей переклад? Я би теж не сказав. Я дуже всілякі думки з цього приводу. Хоча ідея переслідувалася тут одинока ідея. По-перше, Тарас Григорович переведений на 157 язиків світа. Знаєте, ви ж такі язики, про які я перший раз вичитав, фризький, не кажучи про ромський і так далі. І мені стало якось не по собі, коли не було систематичної і великої роботи над перекладами Тараса Шевченка русинською мовою. І мені горько було чути, коли я ще ж приступав до цієї роботи, деякі люди висказувалися, на що то тобі треба, кого тут Шевченко інтересує. Ошибаються ці люди. У віковічні, віки інтересував Тарас Григорович Шевченко нас, руснаків, інтересував і буде він нас інтересувати до скончання віка. Я хотів у цій книжці то указати. Я книжку почав із 30 Шевченкових заповідей, як я їх назвав, вислови Тараса Шевченка, які я робив паралельно українською мовою і для наших читачів русинською. І ви можете переконатися, що ні одна з тих заповідей не устаріла. У нас не книжка зроблена. Чи дістала вона широкий розголос, широку, так сказати, пресу? Ні. Розумієте, не можу сказати, що дуже заінтересувало
літературознавців, так сказати, і так далі. А я вважаю, що це подія все-таки, подія. Як казав Шевченко, як хочете так до того, хочете мене вголос мене лайте, хочете тайком мене хваліть, але не борете, щось повічте. Щось повічте. Пам'ятаєте, як Тарас бідний, коли вже 8 років, як написав Кобзар, казав, що 8 років, каже, як я їм Кобзаря дав, а ніхто і не гавкне, і не лайне, так ніби й не було мене. Ви знаєте, авторів, котрі беруться за цю нелегку дуже роботу, я думаю, кожного це все маленько уражає. Оце це перший момент, на якому я б хотів зразу попрошу вибачення, що, знаєте, найбільше зацікавився факультет української філології Ужгородського національного університету. Зацікавилися. Правда, не устроїли в ній широку публіку і так далі, і так далі. Це вже окремішня і вопрос, чому ми, русини, все ще не виходимо на широку публіку. Це окремішній вопрос, над яким би треба було, Микола Миколаївич, задуматися нам. Усімся треба було би задумати, і ко всьому винен. Переклад Шевченка я робив ще з одною метою. Кожна моя книжка, я вже написав 6 книжок, русинських книжок, ну не брошура, ну от такого і більш товстеньких книжок, лише русинською мовою. Чому так? Бо многим це не зрозуміло. Тому що я би хотів показати, що наш древніший русинський язик – це повноцінний європейський язик, якому піддається, на переклад, з цим язиком піддається люба класика. Люба класика. Це доказав Іван Петров Цимбора, Царство Небесне, який переклав прекрасно Шарля Бодлера. Він же перекладав, розумієте, і Шекспіра. І він перекладав, розумієте, і авторів, мадярських авторів. І інші наші переводчики це доказували. А я хотів показати, я не так знав, як Іван знаю, французьку мало знав, але не знаю так. Я хотів показати, що ви будете бачити, що українською мовою Тарас Шевченко його можна перекласти і буде дуже достойно звучати русинською. Точно так, як я перед тим попробував доказати, що Сергій Олександрович Єсєнін буде звучати не лише російською мовою, але і русинською мовою. Микола Миколаївич, от ідуть бесіди, і ми, зокрема, дуже плотно підійшли до теми кодифікації російського язика. Розумієте? І от мене там вразила на цій презентації думка одного поважного чоловіка, я не знаю, на жаль, його прізвище. От. Він сказав, що а що ви, каже, упнялися в ту кодифікацію, розумієш, рогом? Що не можеш писати без кодифікації? Вопрос був заданий в лоб, і на нього треба було хлопчикам нашим відповідати точно так же правдиво. Треба писати без кодифікації, бо якщо ми не будемо писати, а чекаючи кодифікацію, а потім, раз, два, три, почали, кодифікація є, будемо писати. Я, старий чоловік, я не чекаю кодифікації, я стараюся наблизити моє писання до того уровня, яким я собі приблизно уявляю кодифікований русинський язик. Лише у цьому. Що вам сказати, чи тут мене зрозуміли зразу? Ні. І тут мене не зрозуміли зразу. Чому? Бо ми так порадилися з Іваном Петровцем. Може, знаєте, Іван був гострий на язик, не всімся Іван любив. Він був мій дорогий Цимбор. Якби не Іван, я б ніде не писав по-російськи. Іван мені, розумієш, мої всі стихи публікував у своїй газеті, першій газеті, яку він випускав. Іван казав, що, розумієш, каже, ми не будемо употребляти діакритичні значки, дашок, там, штришок і так далі. Наша мова буде, каже, такою, як якби, наприклад, музиканти пользувалися, коли будуть писати музику, лише гаму, до, ре, мі, фа, соль, ля, сі. І не було б ні дієзію, ні бемолю, ні бекарію, ні легато, ні форте, ні фортісімо, розумієте, і так далі. І мене не треба було довго переконувати. Бо я зразу знаю і повірив, бо я русин. Ми не кажемо ж пойлем. Бо коли буде казати пойлем, то
руські почали співати, пой. Ми кажемо, пой, лем сюди, Ансько, найтя поцілуву. Пой, а коли подумать собі кажуть, що то за звучок такий пой, то тут навіть не дифтонг звучить, а навіть ОЕАУ трифтонг звучить. Як це зробити, як його покласти на письмо, цей трифтонг? Ну, і пробував, я розумієте, обрадувався дуже букві умлаут, дуже букві умлаут, як, наприклад, помирила Кайдановці з Лучанові. Ну, Кайданові кажемо муст, кунь, вул, пуп, а Лучани кажуть кінь, віл, міст. До десь після дій здоров'я, а ви Лучани як добрі. От маєте букву умлаут, читаєте ви так, а букву не так читати. От про що йде, коли ми говоримо про значки. Це російський язик є, а фактично кодифікація його мала полягати в тому, уж договорився неборята, як його будемо класти на папір. От що важливо. Бо я послав свої стихи одному нашому журналу, розумієте, послав переклад першої частини Ілліди Котляревського, послав, розумієте, один твір Антона Павловича Чехова. Ну, вони мені красненько познімали всі до одного діакритичного значка. Казали, але словаки проти всього. Ну, я так люблю словаків, що щось не вписує. Навіть здоровіші говорять 1000 років, що хочуть. Словацькі русини, перебачте, не словаки, словацькі русини. Словацькі русини, прошу пробачення, Микола Миколаївич. Навіть не живуть 1000 років і по-своєму живуть. Ну, але чому ви, дорогі словаки, якщо то правда, що казали, що ви то проти би ми употребляли, розумієте, може ми має більше розуміємо тут на Подкарпатській Руси, як би нам перекласти і покласти нашу... На свої отсутзнені. На папір. От про що йде бесіда. Звучать голоси, уж нащо нам діакритичні значки, вже всі практично відказали, але я знав, що починає від наших сусідів, усяде, ті ж мадяри, словаки, всі, французи. Всі пользуються діакритичними. Ну, коли вже недалеко йдемо, ну так український алфавіт теж має, бо і з точкою, і з 2 точками, і буква Й. Теж, тобто, говорити про те, що не є взагалі вже пропали у світі діакритичні значки, ну десь нелогічно. Це ви маєте абсолютну правду. Абсолютну правду. Наші сусідові, мадяри, та попозерайте їхнє, так сказати, літературне письмо. Воно пестрить, розумієте, діакритичними значками. Розумієте, С 2 точками, розумієте, і штришком. Я не хочу говорити, просто найближче мадяри, попозерайте. Будете бачити, чи ментувалися мадяри діакритичних значків, та ні же, бо тоді пропаде мадярський язик як таковий, який вони ліквідують. Мої любимі французи, бо я помаленьки говорю, там по-французьки 3 слова, говорю, французи, розумієш, над одну лише букву «е» ставлять троякий значок. Акцент грав, акцент егу і акцент циркумфлекс. Над одну лише букву 3 види значків. Та знаєте, коли ми хочемо, не треба робитися майрозумний цар Соломон. Це ні до чого не приведе, не треба. Розумієте, ми всі однаково приблизно розумні, і у нинішній непростій ситуації мали б ми один другого слухати і позирати дуже уважно, а що світ робить із цього приводу. Ще раз кажу, я намагаюся доказати, що ми передали багатство. Фонетичне багатство русинського язика не вдасться на письмі передати, кіть ми не будемо употребляти діакритичні значки. Ну просто не вдасться. Тому і мама кожен тиждень в суботу Царстві Небесне варили голубки. А ви чуєте, я на автоматі кажу, не голубки мама варили. Не варили, то була страва неділячна, а голубки. Чи чуєте, коли ще один дифтонг, там ще один є. Та що хочете, щоб я відказався від язика моїх предків, богоняння мами. Ведь, Микола Миколаївич, трагедія з кодифікацією у нас полягає в тому, що до цього часу, от доки ми не почали про це твердо говорити, бесіда була пуста. Чому? Бо усяко можемо говорити про наших видатних учених совєтського періоду, я маю на увазі, і Івана Михайловича Гранчака,
Прощуне буде Царство Небесне, і академіка Німчука, розумієте, і друге, про котрих дуже думка не хороша. Бо при комуністах вони, мовляв, казали, хай живе Йосиф Вісаріонович Сталін. А ви не співали сте, не за те, що співали при комуністах. Не орали сте, хай живе КПРС, підіймаєш, вибирали сте президію по чесному складі політбюро на чолі з дорогим Леонідом Іллічем. Лишіться тих людей. А ті люди сказали, не видумуйте російський язик літературний. Нема окремої літературної російської. Є мова народа. І коли ви се од неї откажете, ви обречені. Ви обречені, ні про яку кваліфікацію річі не може бути. Я, Микола Миколаївич, одного вам скажу, я дуже поважаю наших старих поетів. Духнович тому духовний отець, буду казати так. Розумієте, ну от я тут прив'юху в епілозі, ну єдин його прекрасний стих, який, на жаль, не русини тепер не дуже часто хоснують, ну а галичани тим більше його не хоснують. А він от який стих. Називається «Голос радости. Проголошення культурної єдності». Нам приятна вість нова від галичан. Тож рад би кожен з наших погорян заспівати з дружиною нову пісню, начинати новородну руську жизнь, бо свої то за горами не чужі. Русь єдина мисль одна у всіх душі. І спокійно, і свободно буде в нас, як весело понесеться руський глас. Ми живемо тут тим же серцем і душою, з тим же словом і у вірі той самой. Так що, коли хто боліє як-небудь, і нашу братів боль такий же тисне грудь. Так же само веселимся, коли там час веселий галичани грає вам. Ось як нині увірення шлем до вас, що Карпати не розлучать вічно нас. Я би хотів, у з тих галичани на пам'ять це навчили, бо казав Олександр Васильович Юхнович, що свої то за горами не чужі. Я його люблю, обожаю його філософію. Його філософія – це філософія життя і любви, це християнська філософія. Але, тим не менш, согласіться зі мною, уж це не є народний язик. Це не є народний язик, бо я вам повім при всьому при тому, наша інтелігенція прошедших років дуже далека була від простого народу. І це була їхня трагедія. Давно ми могли рішити проблему кодифікації, ніхто їм то не возбраняв робити. Но ми ніде не були титульну націю. Нас то мадяризували, то німеччини, то чехизували, тепер нас українізують, то русифікували. І, розумієте, в таких условиях говорити про кодифікацію було тяжко. І вони сигінь писали «кояк». Так, як і Тарас Шевченко, мій любимий, коли кажуть, що він написав більшу половину свого по-руськи, розумієте, чому? Та тому, що не можна було писати по-українськи, люди добрі. Так і вони бідняги. Карабелаш писав, розумієте, по-руськи, Вакаров Дмитро писав, розумієте, по-руськи, по-великоруськи, церковне язиче, розумієте, і так далі. Лем єдиниці питалися все-таки почерпнути народний язик. І все ще рахувало, розумієте, признаком, як французи кажуть, mauvais ton, чуть ли розумієте, невисокої інтелігентності говорити так, як говорять у селі люди у Кайданові. І ми застряли. І тепер єдиний виход, це я категорично, я радий, що ми нині зустріли, але я категорично стверджую. Я вже маю право сказати, що якщо ми не опремеся у вопросі кодифікації на народний язик, ми нігде в житті не зробимо ані один крок вперед у вопросі кодифікації. Ані один крок. Чому? Бо я вам кажу, та позирайте, що це робило у світі. Німеччина мала десь 800 діалектів. Тим не менше, німці мають прекрасний літературний язик Гете, розумієте, Шиллера, Гейне і так далі. 800 діалектів. Французи, мабуть, 40 діалектів. Кстати, які вони сукотять, як зіницю ока. Ніхто не буде казати, що вони створили прекрасний літературний французький язик, розумієте? Хоча у них була ситуація дуже проста. Наприклад, діалект Прованса
Ніхто в Парижі, а не одна людина не розуміє, розумієте. А ми, слава Богу, маємо на Подкарпатській Русі 3 могучі діалекти. І всі це розуміємо. І нам би казалося багу створити, розумієте, літературний російський язик. Ну, он нет. Де вже 3 русинівця зайдуть, обов'язково, розумієш, один мусить бути гетьман, і ви мусите доказати, що всі останні дураки. Ну тепер, ви казали, прошлий раз, коли я був у Карпатах, тут був працівником Йосиф, отакий от наш чоловік. Він зараз каже: Іван Дмитрович, хочете виступити перед народом? Кажу, та чому ні? Сьомому керівникові я вже двічі казав. 3-й раз я йому казати не буду. Я його порозумів, і він мене порозумів. Йому не треба випустити русина на народ. Тому що тут от люди у санаторії, серед них, коли я кажу, бо мене звідали, хто я такий, я кажу, я русин. На мене це дивлять, як якогось казав, яка фейшу коза. Розумієш, який русин, що таке, що зачилять. Розумієте, тут люди з цілої України, вони поняття не мають, хто такі руснаки. Що то за народ? Ну, вони мають лише то скримінальне поняття. Ну, К сожалению. І не будуть вони ніколи мати. Русини не включені в корінні народу України. Не камчадали, як і кримчаки. Кримчаки включені. Ми ні. Ми що 1000 років живемо, 1000 з лишнім років на цій землі живемо. Ми ніякі не корінні. Ми так. Ну, Чорт є що. к сожалению, так котрі політики перекрутили то швидко і зробили з нас чорта з рогами, зато от такої от нас Нам от того посприяття. нелегко. Нам от того нелегко. І кіть Бог дасть, буде світовий конгрес русинів. Микола Миколаївич, я прошу, ви там очолюєте нашу делегацію. Я вас одного Богом прошу, не мовчіть. Кажіть світові, що як нас вичеркнув Йосиф Вісаріонович із реєстру націй, так нас і не включено до цих пор обратно в реєстр націй. Кажіть, а нас було в 1939 році тут, на Подкарпатській Русі, 509 тисяч русинів. Навіть мадяри не сміли отрицати, що ми назвали нас мадяри угроросами. А всі просто нас вичеркнули, казали, є. 10 тисяч аж нарахували у 2000. Кажу, хлопці, брешете, бо мене сте не записали, а було б 10 тисяч і один. І ви сте й мене записали. От такі ж. Так що треба на світовому конгресі сміло про це говорити. Що би я хотів ще напослідь, бо фактично обійшлись ми всі теми, які ми хотіли. Напослідь я б їм хотів, бо вона куртоповіли. Я знав, що у вас постійно, як кажуть, у загашнику є немало вже ідей, а декотрі вже наполовину іспользовані. Ідеї є, лише гроші не є. Согласен. Як кажуть, грошей ніде не буде. Ну, але можете хоч маленько приоткрити таку занавесу по тих ближайших трудах, які ви десь хочете зробити? Я хотів мати товсту книжку робити, як вся, розумієте. Я себе зробив світовий юмор, русинський, світовий юмор. Маю ліпші представники світового юмора. Така ж книжка зроблена юмор діда Сітаря, мій юмор. Ну, виходила дуже товста книжка, і я кажу Романові Повчові, що Романе, челядь не любить товсті книжки, і я не дав друкувати, а тепер вже й не дам. Чесно, я написав 6-ту русинську книжку, ще Україна не дала 6 копійок на ці книжки. Ну, а жона каже, слухай, а гроші де за книжки? Гроші, кажу, потім. Розумієте, Микола Миколаївич, у мене багато чого є в загашнику, вже зробленого. Але я боюся надіяти, що я не розбагатів на цих книжках. Може, розбагатюють мої діти, внуки, то я їм заповіт напишу, що кіть захочете, та видайте те, що дідо написав. От такі діла. А в мене немного зроблено. Дякую вам за бесіду. Дякую вам.